Хмельничанка Наталія Мельник купує продукти, як завжди. Каже, запасів не робить, бо працюють магазини. Закриття ринків вважає правильним рішенням. Нам неудобно. Нам незручно, але, мабуть, це правильно. Продавець Валерій Муха також схвалює таке рішення, але вважає, що попередити потрібно було заздалегідь, аби власники кіосків не робили великі закупки товарів, тому що продукти псуються і після закриття ринку їх не буде де реалізувати. Зараз так нелегко, щоб ми ще в мінус не пішли. Ну так, це, я розумію, що це вимушена міра. Ми вже неділю працювали в такому режимі, що не сьогодні, завтра має закрити. То ми багато набирали. Це якщо тако лишиться там на пару сот гривень, я зараз підійду в машину, я десь його знайомим роздам. Наш ринок підв'язаний під громадський транспорт, під ці міжміське сполучення. Так як відмінили автобуси і електрички, людей тут нас дуже мало. Василь Кравчук працює на цьому ринку більше 30 років. Продає молочну продукцію. Сам чоловік із Красилівського району Хмельницької області. Після того, як відмінили міжміське сполучення, на роботу добирається попутками. Про закриття ринків каже наступне. Погано. Чому? Бо тому, що їсти не людям не буде що. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.